Добрий вечір. В прямому ефірі телерадіокомпанії «Вежа». Розпочинаємо політичні діалоги. Ця програма транслюється в рамках передвиборчої парламентської кампанії. І сьогодні до вашої уваги чергова зустріч із директором гірського лижного туристичного комплексу «Буковель», депутатом Івано-Франківської обласної ради Олександром Шевченком. Він також є кандидатом в народні депутати по 83-му Івано-Франківському виборчому округу. Добрий вечір, пане Олександре. Доброго вечора, пане Михайле. Доброго вечора, громадяни Івано-Франківська. Якщо у вас будуть запитання до гостя нашої телестудії, телефонуйте нам за номером 77-61-28. Єдине прохання, ваш стаціонарний телефон має бути в тій же кімнаті, що й телевізор. Ви нас повинні бачити. Відповідно, наша програма, наша розмова в студії буде синхронізована із інтерактивним спілкуванням. Пане Олександре, я знаю, що ви за ці дні провели низку зустрічей із трудовими колективами. От, власне, яке маєте враження від виробничих потужностей, від стану місцевої економіки? Що, власне, турбує івано-франківців, які, на щастя, працюють в реальному секторі економіки? Дякую за питання. Знаєте, найбільше франківців турбує низький рівень заробітку. Найбільше франківців турбує, що нема вибору робочих місць. Найбільше франківців турбує те, що, скажімо, вони отримують дійсно жалюгідну заробітну плату. Знаєте, неможливо по принципу базар-вокзал щось зробити. Потрібно відновлювати ті підприємства, і їх не складно відновити. Просто деколи потрібно відмовитись від старого підприємства, віддати його за 1 гривню, але гарантовано отримати 5 чи 10 тисяч робочих місць, гарантовано отримати прихід інвестицій. Безумовно, такі речі обдумуються, але рішення приймається швидко. Але коли інвестор своїми живими грошима хоче прийти створити щось, а він натикається на безкінечний опір чиновників, які хочуть хто в кишеню, хто просто не може прийняти рішення, тому що досвіду не знає. Відповідно, тому і не створюються робочі місця. Інвестору треба просто прийти, він має подивитись на місце, на слідуючий день мають оформлені бути документи, і через місяць він починає, скажімо, привозити технологічне обладнання і створювати, скажімо, відновлювати підприємство і створювати робочі місця. Ми під час не хочемо віддати, образно кажучи, за 1 гривню підприємству, старе, яке нам коштує утримання його мільйони, для того, щоб створені було, там, припустимо, 10 тисяч робочих місць. Як правило, крупні компанії, як Apple чи Microsoft, вони екологічно чистими. Але ж вони, саме головне, мають якийсь мінімальний рівень заробітної плати. Такі компанії платять мінімум $500 в місяць заробітної плати. Якщо взяти 10 тисяч робочих місць, це $5 мільйонів в місяць заробітної плати. Це колосальний приріст національного, скажімо, валового продукту на душу населення міста Івано-Франківська. Якщо таких підприємств, скажімо, відновити хоча б 5 або 10, то не буде проблем. І людина не буде, знаєте, буде конкуренція між роботодавцями. Тобто, якщо Василь і Петро мають робочі місця, то, звичайно, я піду туди, там, де будуть платити більше. Оце якраз ця конкуренція повинна однозначно бути. І тільки тоді будуть створюватись робочі місця. Знаєте, прийняти рішення може тільки керівник, який має досвід. Знаєте, пройшов велику дорогу бізнесу. Перший запис трудової книжці в 87-му році, коли мені було 16 років, зараз мені 41. Але, ви знаєте, от зараз дивлюсь, за останні 10 років було створено 3 тисячі робочих місць. А опосередковано, створивши щось таке, яке є основою бізнесу, 25-30 тисяч місць люди створили самі. По принципу, що земля стала дорожча, вони продавали кусочок землі, відповідно, будували готель чи прокатний пункт, чи щось. І, відповідно, вже цілий регіон живе заможньо. Отакий принцип має бути в Івано-Франківську. Базове підприємство, навкруг нього решта бізнесу. Я так зрозумів, що ви за те, аби швидше відбувалася технологічна модернізація місцевих підприємств, тоді підприємства будуть конкурентоспроможними і податкоспроможними їх сплачувати. Так? Однозначно, чим більше заробітна плата, чим більше, в принципі, заробітної плати, тим більше сплачується в місцевий бюджет, а відповідно і тим більше наші вчителі, лікарі заробляють. Інакшого принципу немає. До речі, свою трудову діяльність ви розпочинали монтажником радіооператури і, очевидно, усвідомлюєте роль в економіці, скажімо, високотехнологічне виробництво. У свій час, в радянську добу, ці виробництва активно розвивалися на Прикарпатті, в тому числі в Івано-Франківську. Електронна галузь була згорнута під час розвалу військово-промислового комплексу. Чи бачите ви можливість, власне, відродження цієї галузі, яка її перспектива, якщо от це дивитися через призму вашої передвиборчої програми, розділ «Економічні перетворення і соціальна політика»? Ви знаєте, електроніка, чому я і пішов вчитись спочатку
на радіотехніка в ПТУ, потім закінчив Чернівецький університет. Це 13-те ПТУ було? 14-те, в Коломиї. Це я в Коломиї вчився. Потім поступив в Чернівецький університет імені Федьковича. Я інженер-фізик, радіотехнік. Відповідно, знаєте, ще тоді бачив величезні перспективи, робив сам електрогітару, паяв світу музику, тоді ще не було де купити. Тоді було все модно. Так, це було дуже модно. І знаєте, коли не можна було купити такі, знаєте, різні, як кажуть, примочки до електрогітари, мусив сам паяти. І досить таки добре вийшло. Знаєте, але, на жаль, 90-ті роки вони трошечки змінили ракурс. Ну, на жаль, можливо, для, скажімо, нашого розвитку електроніки, тому що я, напевно, би точно добився там серйозних результатів. Але, на щастя, для нашого гірськолижного спорту, відповідно, змінивши професію, став хорошим управлінцем-менеджером, відповідно, досяг неабияких результатів. Тому, відповідно, знаю, що електроніка, вона була і буде пріоритетом. І інтернет буде нашим майбутнім. Тому всім рекомендую, і молодим, і середнього віку, і старшому поколінню, все-таки осваювати цю павутину. Тому що навіть сидячи вдома, можна заробляти непогані гроші. Тому, безумовно, електроніка і розвиток підприємства на базі електроніки – це є наш, скажімо, пріоритети, наше майбутнє. Якщо взяти оті підприємства, ті, які були, скажімо, знищені, які зв'язані були з електронікою, я хочу назвати виробниче об'єднання «Карпати». От можу сказати просто одну річ. Саме головне – людина. Тому що та людина оградила, там, припустимо, тих людей, які своє обладнання там виробляють, і всяких там чиновницьких, там, можливо, перешкод. Це Втерковський Дмитро Дмитрович. Йому вже 65, але він має таку енергію, що я дійсно можу позаздрити. І знаєте, ще 5 років назад я з ним ходив по тому підприємству і думав, ну що ж тут можна зробити? Тому що дійсно там і шкло було вибито, і вже дерева росли, скажімо, на дахах. Сьогодні це процвітаюче підприємство, стабільно оплачують зарплату від 2 до 4 тисяч гривень в місяць, в залежності від, скажімо, технологічності цеху. І цеха виглядають дійсно як за кордоном. Я в багатьох підприємствах був. І саме головне, працюють 2 тисячі наших українських людей. А от за вашими спостереженнями, чи на ваш погляд, наскільки наші місцеві директорі підприємства, ну, топ-менеджмент місцевого підприємства, є самодостатнім і маневрованим, власне, в тих умовах, що багато підприємств належать власникам? Як вони повинні здійснювати свою діяльність, коли власник, ну, не завжди, якщо він вкладає інвестиції, він, безумовно, з цього підприємства вимагає, відповідно, і роботи? І, ну, знаєте, тут, напевно, треба, можливо, розкласти на успішних підприємців і підприємців, які вклали і не отримали того результату, що хотіли. Успішний підприємець – це той, що створює щоденно робочі місця, той, який не звертає увагу на кризу. Наприклад, туристичний комплекс «Буковель» збільшив, скажімо, товарообіг за останні 4 роки в 4 рази. Тобто криза, знаєте, ми живемо по принципу, криза у нас в головах. Знаєте, вона реально і не існує. Грошей в світі не стало менше. Просто люди, які мають гроші, стали обережніше. Вони, знаєте, раніше було, пішов в банк, взяв кредит, купив машину, розбив машину, все, і потім не знаєш, що банку віддати. Сьогодні банки набагато обережніші, тому що інвестори, особливо закордонні інвестори, бачачи рейтинги, скажімо, інвестиційного клімату в Україні, вони не знають, чи може нам краще спокійно відпочивати десь на морі, чи ризикувати чимось. Тому ми повинні створити такі умови, щоб кожен підприємець, якщо він щось робить, то він 100% думав, що він робить, щоб не було випадкових бізнесів. Коли підприємець, припустимо, йому не вдалося щось, і він не погасив кредит, а взяв кредит, то це якраз показує доступність тих кредитів. І, напевно, банкам треба більше уваги приділяти, щоб людина, та яка робить щось, не попала в таку халепу. Якщо банк – це такий, знаєте, інструмент і механізм, де є досить хороші фахівці. Відповідно, треба з тими фахівцями порадитись добре перед тим, як починати бізнес. І нікому не рекомендую бізнес починати той, який, припустимо, сусід сказав, давай, Василю, щось будемо робити, в тебе є гроші. Якщо ви цього бізнесу не знаєте, якщо ви не хочете втратити друга, то не починайте такий бізнес. Пане Олександре, ви знаєте, що чимало наших краян після розвалу місцевої промислової індустрії опинилися за кордоном. Чи повинна держава, в тому числі і новий парламент, подбати про повернення українських заробітчан, чи, ну, принаймні, створити їхній соціальний захист або подбати про цей захист, власне, за кордоном, бо не всі зараз вже й хочуть повертатися? Ви знаєте, я думаю, що навряд чи вони, отримуючи там $1000 в місяць, повернуться на 1000 гривень в місяць. Тобто треба державі, в першу чергу, створити дійсно конкуренцію, то, що я казав, між роботодавцями, і дійсно, щоб, так як в Грузії, припустимо, вчитель отримував чи міліціонер $1000 в місяць зарплату, а не 1000 гривень.
Якщо ми цього не створимо, ніякі наші, як кажуть, найінтелектуальніші люди, тому що, ну, перепрошую, люди, які виїхали за кордон, там просто так вони не байдикують, вони там дуже і дуже ефективно працюють і мають багато хороших професій. І щоб їх повернути, а це буде великим надбанням України, що приїдуть хороші фахівці, треба їм створити ті умови. Сьогодні Україна таких умов не створює. Тому що, знаєте, відверто кажучи, от така занадто заангажована система, занадто складна для підприємництва, вона не дозволяє сьогодні приїхати людям. От навіть нема прозорої системи, яким чином легалізувати їхні статки, які вони заробили за кордоном. Розумієте, це така річ. От ви заробили 100 тисяч доларів за кордоном, ти сюди приїдеш, в тебе 50% заберуть. Ну хто хоче, перепрошую, їхати сюди? Пане Олександре, наш оператор прямого ефіру Олександр Литвиненко повідомляє про те, що є на зв'язку телеглядач. Алло, говоріть. Алло, доброго вечора. Добрий доброго вечір. Вечора. Я хотіла би задати питання пану Олександру. Прошу. Скажіть, будь ласка, от ви плануєте війти до складу Верховної Ради. Які саме плани є у вас щодо Західного регіону і особливо до Івано-Франківська? Що ви хочете для нас доброго зробити? Спасибі. Дякую. Хороше запитання. Якраз я відповідальність хочу взяти за місто Івано-Франківськ. Якщо не вистачає міськраді відповідних фінансів, а в першу чергу я бачу, що не вистачає на житлово-комунальний сектор, на дороги, на відновлення шкіл і дошкільних навчальних закладів, то відповідно в першу чергу вибивати в державному бюджеті. Але що таке вибивати? Це просто домовлятись з державними чиновниками, які знаходяться в кабінеті міністрів, не просто кричати, що вони всі дураки, а говорити про те, що люди добрі, ну ми ж також всі українці, допоможіть нашому місту Івано-Франківську. І це якраз моє буде зобов'язання. Але паралельно з тими своїми зобов'язаннями буду об'єднувати таких бізнесменів, які рахують за честь допомагати громаді, які рахують за честь оздоровлювати пенсіонерів, показувати дітям, що можна жити в хороших умовах. Тому що та дитина, яка не бачить нічого, які в неї будуть плани і цілі в житті, і відповідно до яких вона речей буде намагатись іти. Ви знаєте, моя головна задача, так як я і сказав перед цим, створення робочих місць і залучення інвестицій. Оце саме головне, що я буду робити. Дякую. Ну, якщо є ще телефонний дзвінок, давайте будемо спілкуватися. Алло. Говоріть. Алло. Да, ми вас чуємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Я би хотів задати запитання пану Олександру. Прошу. Щойно прозвучала відповідь, що він буде старатися і намагатися прикласти всі зусилля для того, щоб наше місто стало ще краще, ніж воно є. На жаль, на сьогодні ми, мешканці 11-го будинку по вулиці Довженка, воюємо в лапках з фірмою «Скол», яка побудувала красень будинок, багатоповерхівку, зруйнувавши зупинку. І сьогодні ми вже півроку ходимо майже в гумаках і не можемо вийти на ту зупинку, щоб посадити дітлахів в автобус, відправити їх до школи самим чистими, без бруду, на взутті, на одежі, зайти в маршрутку і доїхати до роботи. На сьогоднішній день ні інспекція з благоустрою, ні забудівник фірма «Скол» нічого не робить. Якщо у вас буде можливість, пан Олександр, заїдьте, подивіться на цей безлад, який вони утворили. Дякуємо. А поруч з ними стоять ваші бікборди. Дякуємо. З агітації, щоб ми за вас голосували. Так, пане Олександре, які міркування з приводу того, що йде будівництво, гарний будинок, чудово, але розвалили інфраструктуру довкола будинку? Знаєте, якраз відповім людині, яка запитувала. Чудове запитання. Знаєте, це таке запитання, воно є при кожній зустрічі в різноманітних закладах, регіонах. Я зустрічаюся з простими людьми. І, безумовно, та ситуація, про яку ви розповідаєте, вона дійсно є стабільною ситуацією в нашому місті. І, безумовно, буду робити все, що від мене залежить, щоб, безумовно,
чи допомогти міськраді справитися з цією ситуацією, чи, можливо, запитати у них, ну чому сьогодні місто в такій ганебній ситуації. Знаєте, я багато речей бачу. Вчора я був також на позитроні, вчора я також зустрічався з громадою і бачив то місце, там, де якраз почався дощ ввечері, в 7 годині ввечері зустрічався. Там якраз пішов сильний дощ, і там дійсно, перепрошую, по пояс треба йти в воді. Ну, хіба ж це допустимо? Якщо забудівники будують будинки, ну зробіть порядок навкруг тих будинків. Це абсолютно логічно і нормально. Безумовно, ви повністю праві і буду максимально робити, щоб це було недопустимо. Але безумовно, разом з міською радою я переконаний, що там знайдуться люди, ті, які, напевно, що будуть хотіти допомогти нашим громадянам. Дякую. Пане Олександре, повертаючись до вашої передвиборчої програми, чи бачите ви світло в темному тунелі безвізового режиму між Україною і Євросоюзом? Ви маєте практику, до вас приїжджають туристи з-за кордону. От що ви з цього приводу думаєте? Ну, знаєте, не може, припустимо, багата держава безвізово працювати з бідною державою. Тому що там є свої громадяни. І, відповідно, дуже легко зрозуміти, що маса людей поїде за кордон для того, щоб там влаштовуватись на роботу. Ніякій державі, напевно, це не дуже цікаво, тому що це все місця, де не буде ніякого обліку, ніякого контролю. Тому, знаєте, ми бідні, нікому не потрібні. Давайте мобілізуємося, станемо багатою країною, і тоді дійсно до нас всі будуть їхати відпочивати, а не ми до них. Дякую. Зрозуміло, давайте ще будемо спілкуватися з глядачами. Алло, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Я би хотіла звернутися до пана Олександра. Прошу. Пане Олександр, я дуже багато чую про вас, про ваші добрі справи. І звертаюся до вас з таким проханням. Ми живемо на вулиці Симоненка, будинок 6, перший під'їзд. Коло нашого під'їзду там Бог знає, що робиться. Таке, знаєте, вибоїни. Ми зверталися в ЖЕК, ще був ЖЕК. Ніхто нічого не робить. Ну, там і діти маленькі є, і ми, старі жінки, пенсіонери, ходимо, вийдемо на лавку посидіти, не годимо там подивитися, там такий непорядок. І ми би вас дуже просили. Поможіть нам. Спасибі. Це до вашої подорожі. Дякую. На позитрон. Що ви говорили? Знаєте, от чим далі, тим більше, перепрошую, буду говорити людині, чим далі, тим більше розумію, що все-таки така ситуація, ну, вона є повністю в місті. Тому, безумовно, отримавши вашу довіру в Верховну Раду і отримавши відповідні повноваження, ну, відверто скажу, спитаю з очільників, які сьогодні відповідають за це, ну, чому сьогодні така ситуація? Якщо, звичайно, не почую якоїсь зрозумілої відповіді, а я переконаний, що, напевно, все-таки почую якусь відповідь. Можливо, не вистачає коштів, можливо, ще щось. І завдяки своїм повноваженням буду ходити в державний бюджет, вибивати дотації місту. Тому що інакшого варіанта я не бачу. Знаєте, можна багато, скажімо, пустопорожньо когось критикувати, звинувачувати всіх у всьому, але від цього нічого не зміниться. Я переконаний, що на об'єднальному факторі ми набагато більше зробимо. Дякую вам. Ну, ви також можете зустрітися з керівництвом міста, як кандидат, який має 10 приймалень, сказати, що до вас звертаються з такими побутовими проблемами, які є у комунальній сфері. Я думаю, що вас теж послухає міський голова і його комунальні заступники. В чому зміст? Ну, а вони хіба не бачать цього? Ну, ви як кандидат, ну, зрозуміло, ви її можете ще раз нагадати. Добре, є телефонний дзвінок, алло, говоріть. Доброго вечора. Добрий вечір. Доброго вечора. Михайло, хочу звернутися до пана Олександра. Прошу. Ось він, бо кандидати всі обіцяють щось краще. І пан Олександр теж пропонує і інвестиції, і додаткові робочі місця. А от як саме, які конкретні рішення він пропонує? Вже, мабуть, як депутат, реалізувати, так? Якщо буде депутатом. Зрозуміло. Спасибі. Дякую. Ну, я думаю, що хвилин 10 назад чи 5 хвилин я про це дуже детально розповідав. Стосовно, знаєте, любе робоче місце, воно створюється тільки тоді, коли є хтось, хто вкладає в це гроші. Я вже сказав, потрібно зробити просту, зрозумілу, прозору систему, щоб людина прийшла, яка має гроші, її не викручували в відповідних кабінетах і не ганяли
по різноманітним поверхам різних там кабінетів. Вона повинна прийти в одному місці, отримати все, отримати дозвіл. Якщо вона хоче купити підприємство, це має бути дуже швидко реалізований цей проєкт, відповідно, продажа цього підприємства чи державою, чи міською радою, чи будь-ким. Знаєте, не треба багатій людині, просто треба до неї увагу. Просто треба до неї поставитись з якоюсь повагою, хоча б до того, що та людина щось зробила. Знаєте, я маю великий досвід. Якщо розповідати, як це буде, скажімо, детально, то нам не вистачить і 3 годин. Знаєте, годинник хороший, він створюється для того, щоб він ходив. Знаєте, я такий годинник створив туристичний комплекс «Буковель». Я вже поспіль 4 місяці зустрічаюсь з громадами, зустрічаюсь з людьми конкретними. Не просто йду під якимись прапорами незрозумілими, які потім незрозуміло, до яких вчинків мене будуть намагатись заставити. Я йду просто до громади, питаю, які в неї проблеми, заручаюся її підтримкою, можливо, визнанням того, що було зроблено. І, відповідно, переконаний, що завдяки цій підтримці будемо щось робити і перетворювати. Знаєте, небагато потрібно. Просто треба об'єднати зусилля, зрозуміти, що вся проблема криється в нас самих. І що коли ми називаємо багато людину якимось там злочинцем чи кимось, це називається лжесвідчити. Це є також гріх. І тому давайте, якщо не заслужено, не ображати нікого, і тоді дійсно до нас прийдуть інвестиції. Дякую. Ну, взагалі-то глядач, очевидно, мав на увазі, як зрозуміло, з туристичною галузі, це галузь, яка розвивається, перебуває весь час в динаміці, а як затягнути галузь в машинобудування, там, скажімо, на локомотиво-ремонтний завод? Ну, ви знаєте, якщо купляють сьогодні корейські тепловози, то який локомотиво-ремонтний завод? Давайте спочатку будемо реалістами. Що ремонтувати, якщо нема що ремонтувати? Якщо локомотиво-ремонтний завод був локомотиво-ремонтним, то не обов'язково, щоб він таким і був. Є територія, є площадка, є люди. Яка різниця людям, чим вони будуть займатися? Переконаний, що якщо вони будуть отримувати не 1000 гривень, а 1000 доларів в місяць заробітної плати, їм все одно, що вони, чи будуть гайки так крутити, чи так, чи будуть вони паяти мікросхеми. Ну, можна ще дуже багато риторичних запитань задати, що робити з затоливмашем, з пресмашем, тому подібне. Алло, говоріть. З лісокомбінатами. Алло, доброго дня. Пане Олександре, не знаю, які гроші ви збираєтесь і де, і в кого вибивати ці гроші, але що сьогодні заважає вам лобіювати питання Івано-Франківська? Адже ви вже 2-ю каденцію є депутатом Івано-Франківської обласної ради і зайшли під прапором нашої України. То невже ці ідеї сьогодні вам чужі? Спасибі. Поясніть, будь ласка. До речі, ми зрозуміли. Ми зрозуміли. Ви в якій фракції, до речі, обласній раді? Нашої України. Я не йшов під прапором нашої України, я висунувся нашою Україною як одномандатник, грубо кажучи, як людина, яка не йде по спискам нашої України. І це було рівно 2 роки назад. Я відповідаю за регіон Яблуниця, Паляниця, Вороненка і Ворохта. Я депутатом обласної ради є абсолютно 1-ю каденцію. Я всього-навсього 2 роки депутат. Мене обрало 47% голосів в тому регіоні. Тому за той регіон я і відповідаю. Мені нічого не заважає робити щось у Франківську, але зобов'язання я такого не маю. Є зобов'язання обласних депутатів, які балотувались по місту Івано-Франківську. Хай вони і за це відповідають. Я відповідаю за те, що у мене є зобов'язання. Дякую. Олександре, ви ще сказали, що є прихильником грузинського сценарію проведення реформ, в тому числі і адміністративної реформи в Україні. Однак деякі вітчизняні політологи нині говорять, що грузинські реформи мають такий тоталітарний відтінок, оскільки там президент і його команда дійсно проявили політичну волю. Вони просто-напросто переламали через коліно старий держапарат і його усунули від влади, натомість привели до влади молоде покоління фахівців. Ну, скажімо, поліцію там укомплектували, за один день її розформували і укомплектували на другий день курсантами військового училища, юристами, юридичних, випускниками юридичних факультетів, в тому числі і бійцями спецназу Вазянівського гарнізону. Ви собі такі реформи в Україні уявляєте? Знаєте, я не знаю, що там політологи говорять, тому що в більшості політологи вони стали за останні 10 років політологами, і в більшості в житті своєму нічого не зробили. Я можу сказати результат. Якщо 10 років назад було 20 доларів заробітна плата. Ну, політологи не заперечують ефективності цієї реформи. Ні, ну вони ж кажуть подеколи, що це перелом і так далі, і тому подібне, що тоталітарно і не тоталітарно. Ви знаєте, головне, як живуть люди. Якщо сьогодні там міліціонер отримує 2000 доларів заробітної плати, або вчитель 2000 заробітної плати в місяць, а у нас сьогодні, перепрошую, там 100-150 доларів,
і то не всюди, і абсолютно це ще не гарантія, а рівень цін на багато продуктів він зашкалює, то що тут можеш сказати? Я прихильник любої системи, чи американської, чи європейської, чи грузинської, там, де є пріоритетом верховенство права, і там, де є пріоритетом громадянин. Других я пріоритетів не знаю. І я за пріоритет свобідної людини. Свобідна людина – це є багата. Коли ти маєш можливість оздоровитись сам, дати можливість навчатись дітям, і коли ти маєш можливість відпочити в будь-якій країні світу, як відпочивають американці чи європейці, а пенсіонери там дійсно їздять по всьому світу, тому що дійсно відпрацювали багато років. І, до речі, мені ці пенсіонери створили сьогодення. Якщо б не вони не відбудовували післявоєнну країну, невідомо, в якій країні ми б жили. Як я можу зневажати цих людей, як я можу далі дивитись, що просто з ними знущаються. Дякую. Чи ви маєте намір продовжити Франківську ті проекти, в тому числі і соціального характеру, якщо ви будете депутатом парламенту, от, скажімо, Івано-Франківську, чи ви поїдете до Києва і ці всі соціальні проекти ваш штаб покладе в шухляду? Ну, знаєте, це смішно виглядає, тому що 10 років поспіль по всій Україні я роблю такі проекти. Я про останні соціальні проекти, які ви робите упродовж цієї виборчої кампанії. Я кажу, що останні 10 років я займаюся дуже сильно соціальними проектами. Допомагаю тисячам дітей, особливо з будинків сиротинців. Допомагаю людям, які різноманітні там на кшталт тої повені, яка була у 2008 році, і снятинські люди загинули, їхні будинки були зруйновані. Я також 3,8 мільйона гривень дав на відновлення. І знаєте, таких проєктів можна налічувати десятки і сотні, на величезні суми. Знаєте, для того, щоб отримати десь перемогу, треба зробити для конкретної точки. Тому консолідація зусиль, звичайно, сьогодні є в Івано-Франківську. А що ж я хочу отримати? Не ходити до людей, не спілкуватися, не допомагати, а просто виграти. Яким чином? Я не пустопорожній, знаєте, політик, який просто роками балаболить і нічого не дзвонить, припрошую, нічого не робить. Я не буду таким дзвонарем. Я буду просто людиною, яка прийшла, сказала, що можу зробити. Тому що якщо 10 років назад я цього не зміг, то сьогодні це можу. Якщо мною започатковані потужні проекти, вони тепер будуть працювати постійно. Тому що навкруг них об'єднуються дійсно ті бізнесмени, які є відповідальними перед громадою. Якщо сьогодні громада не може сама собі дозволити, то безумовно ми, багаті люди, повинні об'єднуватись. Тому що багатий не той, хто має гроші, багатий той, хто створює робочі місця, той, хто допомагає пенсіонерам, оздоровлює дітей наших трудівників, тому що вони сьогодні не можуть. Неможливо зробити все і зразу. Я не маю якоїсь там, можливо, магічної сили. Але буду робити кожен день, 365 днів, перепрошую, в році, багато років поспіль, щоб ми жили в кращому суспільстві. От мені сьогодні упродовж дня дуже багато телефонувало людей, які чекали цього ефіру, і просила би я вас запитав, чи ви будете допомагати, можливо, через ухвалення закону, або аби цей закон запрацював, він, до речі, прийнятий, про допомогу дітям війни. Це, по суті, наші батьки, які під час війни були малолітніми дітьми. Зараз ви їм оздоровлюєте через певні соціальні проекти. Чи ви маєте намір повернутися, коли будете в парламенті, до цього закону, аби він дійсно працював, оскільки там через суди вони вибивають ці гроші і нічого не можуть зробити? Я, звичайно, долучусь до цього, до цієї проблеми. Ну, знаєте, якщо у людини 1000 гривень пенсії, буде 1300, звичайно, це краще. Але це не змінить суттєво. Ну, це Морозівський закон, але він не виконується. Але, ви знаєте, він, перше, не виконується. По-друге, він суттєво не змінить життя пенсіонерів. Моя, скажімо, мета, щоб найближчі декілька, 3-4 роки, все-таки змінити відношення, скажімо, чиновника чи відношення держави і влади до самого громадянина. Якщо будуть абсолютно прозорі відносини між владою і громадянином, всі будуть платити і отримувати високі заробітні плати, то, відповідно, і пенсіонери будуть жити краще. Тому що чим більше заробітна плата, тим більше отримують пенсіонери пенсії і не інакше. Тільки рівень життя може змінити щось. Звичайно, що буду боротись за права тих людей, які називаються дітьми війни. Тому що, ну, дійсно, якщо б не вони, де б ми зараз жили? В Франківську ви відкрили 10 громадських приймалень. 12, так? Це, мабуть, за минулий тиждень. Відчули, що не вистачає для людей. Гаразд. Я не виключаю, що там працює юридична служба. От все-таки як депутат облради, і про це вже був дзвінок, от з якими, який зміст і характер цих звернень громадян, от, власне, чи ви можете, от, маючи вже повноваження депутата облради, от, посприяти їм у вирішенні? Ви є, правда, від Яблуниці, від Яремчанської зони, все-таки як депутат Івано-Франківської облради,
Чи ви маєте такі повноваження, ви знаєте, допомогу? В період виборчої кампанії, можливо, прав немає і зобов'язань немає. Але я переконаний, що я знайду відповідальних людей, які допоможуть цим людям, які в більшості просять просто їм допомогти не вмерти. Досить допомогти на ліки, допомогти підлікувати їхніх дітей, допомогти хоч щось зробити для пенсіонера, тому що той пенсіонер, ну, вже живе останні дні. Ви знаєте, це основа, просто допомога. Тому що, знаєте, відверто кажучи, в такому бідному суспільстві, яке зараз неможливо далі терпіти, і тому буду робити все, щоб тисячам людей допомогти, і буду робити все, що зможу. Пане Олександре, ви особисто знайомі із онуком патрона нашого міста, Івана Франка. Це знайомство якось підпорядковане культурно-мистецькому розвитку Івано-Франківська? Чи це просто таке, ну, ви, ну, знаєте, знайомство? Людина фактично не випадково з'явилась в моєму житті. Людина вивчала, хто тут кандидат, як, слухала виступи. А мої виступи йдуть по всім каналам. Тому що, знаєте, не говорити про ті речі, які ти зробив до цього, це вже сьогодні, скажімо, напевно, неправильно. Тому що багато років поспіль не говорив я про це. І люди, знаєте, запитують, а де ж ти був 10 років назад? Тому я півгодини витрачаю на те, щоб розповісти про це все. Щоб пояснити, де пояснити, ви були. Так. І тому, знаєте, коли людина розуміє, де я був і що я робив, то при першій же зустрічі Роланд Франко сказав, я підтримую вас. Тому що ви, знаєте, не йдете в ті секти, які називаються партії. Ви хочете зробити реальні речі. І коли він подивився на результат роботи Буковель, і коли він зрозумів, скільки там людей працюють, а він був багато разів в Карпатах, і побачив ті реальні зрушення, він однозначно сказав, що дійсно ви повинні йти, тому що ви можете щось змінити. Також ми з ним зустрілись, допомогли бібліотеці, також ми, можливо, переговорили і спланували створити фонд Франків, тому що до сих пір нема фактичного фонду Івана Франка. А я хочу створити фонд Франків, тому що кожен з цієї родини був достойним. Ну, я вас пам'ятаю, 10 років мінус, ви тоді були в будівельній картці, і йшло будівництво Буковеля. Є телефонний дзвінок, алло. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Доброго вечора. Пане Олександре, я... хотів би щиро, я і мешканець Франківська, я і сам інвалід першої групи, я щиро би хотів вам подякувати, бо була така можливість, возили і дітей, і старших людей, значить, до себе туди на оздоровлення. Ну і так попало, що і донька моя їздила, і от батьки недавно були, у мене старші батьки пенсіонери. От, і ми вам дуже дякуємо, що ви все-таки, знаєте, бо ми вже наситилися тих слів, тих обіцянок, і, як кажуть, і наш народ, і ми всі вже спрагли давно людей, які менше говорять і більше роблять. От тому отака у мене до вас щира подяка. І в мене ще таке маленьке до вас прохання, є питання. Чи можна було якимось чином, якби вам, я розумію, що ви є людина зайнята і у вас є передвиборча та ситуація, напевний графік складний, але чи можна було б якось, я знаю, що є дуже багато приймалень, але я б дуже, якщо можна було особисто з вами зустрітися, дуже вам щиро дякую наперед. Дякую. Знаєте, хотілося б дійсно подякувати цій людині, тому що, знаєте, визнати те, що тобі допомагає хтось за свої ж гроші, і сказати ще й дякую, це, знаєте, можливо, не завжди почуєш. Можна почути різноманітні речі, але коли людина каже дякую за те, що ти дійсно для неї зробив, то для такої людини і для, взагалі для громади хочеться зробити набагато більше. Я переконаний, що ви обов'язково напишіть звернення, обов'язково скажіть, що ми з вами спілкувались в прямому ефірі нашої телерадіокомпанії «Вежа». І відповідно, знаєте, я якраз згадаю про це. І ви коли звернетесь через наш офіс, я безумовно знайду час, щоб з вами зустрітися. Дуже вам дякую. Пане Олександре, ще один телефонний дзвінок. Алло, говоріть. Алло. Да, ми вас чуємо.
мене є питання доброго таке. Вечора. Чи прошу. Можна знати у пана Шевченка, чия це власність, саме Буковець, чия це власність? Спасибі, чия власність є Буковець. Дякую. Чия власність? Це не державна власність, скажімо так. Там є багато різноманітних інвесторів. Якщо хтось хоче почути слово «Коломойський», то так, також він один із інвесторів, тому що Приватбанк, там, де він особисто є одним із учасників чи засновників, він інвестує цей проєкт. Це група «Приват». Так. Тому є багато інвесторів, в тому числі він. Якщо хтось сьогодні пустопорожньо на різноманітних там прямих ефірах говорить про те, що Коломойський і олігархи, то скажу, Коломойський – та людина, яку просто треба знати. І Коломойський – та людина, яка фактично дала гроші на створення Буковеля, який сьогодні більше соціально напрямлений, чим по-іншому. І знаєте, якщо говорити про те, що Коломойський – єврей, то давайте згадаємо, хто був Ісус Христос. І всі питання, я думаю, зніметься. Ми всі християни, давайте дійсно не зневажати один одного. І не дивитись, хто якої, перепрошую, національності чи віри. Тому що це про така, знаєте, велике провалля, і ми з нього не вийдемо. Дякую. Буковель – це є власність фінансово-промислової групи «Приват», який працює на Прикарпатті, правильно? Безумовно. На початку шостого демократичного скликання у вас, пане Олександре, як депутата Івано-Франківської облради і бізнесмена, дещо напружені були стосунки із Івано-Франківською міською радою. Дискусії виникали довкола стадіону «Рух», перспектив команди Прикарпаття. Вам не могли міські депутати пробачити фрази про те, що нічого страшного не буде, якщо Прикарпаття один сезон пограє на першість області. Як зараз складаються ваші стосунки з таким молодим, енергійним, демократичним депутатським корпусом Івано-Франківська? Ви знаєте, депутати можуть щось пробачувати чи не пробачувати. Ну, я згадаю історію. 2007 рік. Під проводом пана Клима, це заступник обласної федерації футболу, було знищено фактично «Спартак». Він був там президентом. Починаючи з того, хто, що і як робить. І знаєте, коли проводяться зараз матчі нового Прикарпаття, я далі скажу, що таке нове Прикарпаття. Відно скажу, що ця особиста людина не виділяє навіть суддів для того, щоб судити матчі. А штовхає нас грати в якихось периферійних пунктах, а не на стадіоні головному. Тому це, знаєте, хто що робив. У 2007 році на базі фактично університету нафти і газу, на базі команди «Факел» була створена нова команда, яка була Прикарпаття. Пане Олександре, це дуже велика історія. Обов'язково до цього повернемося, але є нас на зв'язку глядач. Ми поспілкуємося, а потім з вами продовжимо. Да. Ми пам'ятаємо про те, що йдеться про футбольний клуб Прикарпаття. Алло, говоріть. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Шевченко, вам привіт з Надвірнянщини. О, дозвонилися. Хотів би побажати успіху вам в вашій непростій боротьбі. Дякую. Є у нас таке маленьке питання до вас. От, скажіть, будь ласка, от, знаю, що у вас був початок проєкту, і ви мали рухатись на Бистрицю. На Надвірнянщину. Чекають люди робочих місць, чекають відкриття нових туристичних комплексів. В чому проблема, чому затримка? Поясніть, будь ласка. Спасибі. Дякую. Знаєте, дуже просто. Спробуйте сьогодні відвести в лісгоспі хоч один квадратний метр землі. Це наскільки складний механізм і складна система, що ніякий інвестор реальний. Скільки бюрократії? Та, ну, знаєте, бюрократія – це не то слово. Це просто алгоритм, який унеможливлює розвиток. І це дійсно, знаєте, Буковель – це, слава Богу, що він був створений. Попри те, що багато раз обласна рада попередніх скликань збиралась, багато раз голосувала, були протиріччя, були багато депутатів, які не вірили, коли голосували. А тепер вони, будучи моїми колегами, кажуть, дійсно, добре, що ми проголосували, тоді підтримали. Ви знаєте, я, будучи депутатом Верховної Ради, буду робити все, щоб спростити ту систему для великих інвесторів. Тому що коли приходить великий інвестор, ми хотіли піти і в Бистрицю, ми хотіли і в Чорну Тису піти,
Я коли приїжджаю в Бистрицю і в Чорну Тису, мені люди кажуть, а тому що в мене деколи написано, скажімо, на майці або на кофті Буковель, вони кажуть, ну хлопці, ну коли ви вже нарешті приїдете? З нас жебраків зробити мільйонерів, так як ви зробили в Паляниці. Ви знаєте, я вже багато раз казав, не обов'язково Шевченко володіти всім. Треба зробити ту крапочку, як кажуть, вкрапити щось позитивне в той негатив, який сьогодні є, для того, щоб та крапля дійсно проросла великим позитивом. Тому тільки велика бюрократична машина не дозволяє нам інвестувати. Дякую. До скандалів довкола ФК Прикарпаття і стадіону «Рух». Так, продовжу. Значить, якщо нафта і газу створило факел, і воно перетворилось в Прикарпаття, то останні 3 роки воно грало під прапором міської ради. Міська рада, як власник, зобов'язана фінансувати клуб. І Неревуцький тут абсолютно ні при чому, він був просто президентом клубу. Тепер візьмемо, продовжимо таку річ. Знаєте, якщо ти хочеш щось мати, ти повинен це фінансувати. За останні роки було створено, скажімо, близько 10 мільйонів боргів. Знаєте, коли ми вже спасали клуб рік назад, ми взяли його фактично в стадії банкротства і потратили до того 1 200 000, а я ще починав спасати клуб в 2001 році, потративши 5,5 мільйонів своїх грошей, то на протязі останніх 2 років ми потратили 5 з лишнім мільйонів гривень. Відповідно, начебто нормально грали. Ніяких боргів за попередній рік не створили. Попросили Федерації футболу України новий атестат. Нам їх не дали, кажуть, а ви погасіть ще 6 мільйонів попередніх боргів. То ми кажемо, знаєте що? Шановні, та ви підіть до міської ради, вони там власники були, будь ласка, звертайтесь до неї. Чому ми повинні гасити ці борги? Ми не брались за них, за їхнє погашення. І тому, ви знаєте, всій громаді скажу, давайте один крок назад зробимо. Ми забрали зараз Угринів, об'єднали з Прикарпаттям, саму останню команду, не саму першу. Ми наповнили молодими гравцями, саме франківчанами, 18-22 роки. І, до речі, останній матч з Волинью, а це прем'єр-ліга, показав, ми там програли всього-навсього 0-1, показав, що наші хлопці є дуже перспективні. І на базі саме масового спорту, тому що ми будемо підтримувати також і дитячу школу, ми будемо створювати прикарпатський професійний футбол, але без боргів і пустопорожніх обіцянків. Що стосується стадіону, поясню. Стадіон нам передали також рік назад. І, знаєте, було звернення управління земельних ресурсів до міськради з просьбою скасувати державний акт, який був у 94-му році ще, скажімо, виданий міськраді під будівництво стадіону. Начебто він був з порушеннями. Ну, скажіть, будь ласка, знаючи це, невже ми подібні на таких людей, які будемо інвестувати в те, що нам не належить? Ну, відверто кажучи, це, напевно, хай хто хоче, той робить. І заявляю прямо от в ефірі, що ми в будь-який момент готові передати стадіон міській раді назад. Але я переконаний, що все-таки здоровий глузд буде, і ми дочекаємося отих всіх бюрократичних речей і будемо розвивати івано-франківський футбол. Дякую. Шевченко бере на свої плечі ще й аеродром івано-франківський і навіть готові протягнути гірськолижні траси до Словаччини. Навіщо вам такий клопіт? Стадіон «Рух». Ну, знаєте, на рахунок протягнути траси до Словаччини я не пам'ятаю. Це жарт. Я маю на увазі, щоб це так журналісти розбудовувати. Жартують. Дійсно, так, я так беру на себе подеколи для інших, здавалось би, неможливі зобов'язання. Але завжди, знаєш, коли йдеш до неможливого, отримуєш максимум. Що стосується аеропорту, так, дійсно, працюємо, вклали за останній рік 13,5 мільйонів гривень. Якщо хтось каже, що ми якісь рейси не пускаємо, чи лоукости, дешеві рейси не пускаємо, то, будь ласка, хай звернуться. Ми їх безумовно, хай літають. Це просто, знаєте, коли розповсюджують якісь плітки, це називається, знову ж, не лжесвідчі. І це, відповідно, знову ж таки, заповідь. Не треба порушувати. Давайте послухаємо нашого глядача, я вас ще по Буковелю запитаюся. Алло. Ще раз, будь ласка, перетелефонуйте 776128 у нашій студії. Кандидат в народні депутати по 83-му округу Олександр Шевченко. Пане Олександре, чи буде Буковелі тренувальним майданчиком для національної збірної лижників, які візьмуть участь у Сочинській зимовій олімпіаді 2014 року? Нема лижників, які не тренуються у нас на суперпільгових умовах, практично безкоштовно. Нема, знаєте, ми створюємо масовий спорт, і близько 1500 дітей за наш рахунок вчаться, працюють, тренуються, в Буковелі знаходяться. І я переконаний, що саме наш досвід через масовий спорт створить чемпіонів. Не можна взяти одну людину, яка начебто тренується, і зробити з неї чемпіона. Знаєте, чому наші боксери чемпіони? Тому що фактично в кожному дворі є боксерський клуб. От ми також в Франківську дуже суттєво допомагаємо в розбудові масового спорту. Якщо є телефонний дзвінок, прошу дати його в студію. Алло. Говоріть.
Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Доброго вечора. Добрий вечір, студія. А таке запитання, а ви от говорите про Покуваль, що він є, ну, як ніби плацдарном для молоді, що молодь може розвиватись, там, займатися спортом. Так, можливо, будемо приймати практику європейських країн, де для місцевого населення якісь знижки, наприклад, якщо ти житель Прикарпаття, ну, не кожен має змогу відвідувати Буковель там щотижня чи займатися знижки для саме для жителів Прикарпаття чи західного регіону. Це ж чи для дітей якихось не таких забезпечених. І ще одне запитання про на рахунок футбольного клубу Прикарпаття. Це така болюча тема, бо як відомо, у нас уже зараз в області немає область не представлена професійними клубами. І що ви будете робити, як будете відновлювати, бо футбольний клуб не... Ви просто взяти легіонерів з інших шкіл, це не вихід, треба розвивати школи футбольні, треба займатися передусім школами. Дякую. Спасибі. Дякую. Мені здається, попередньо, коли ми спілкувалися, я частково, можливо, відповів, але ще раз, можливо, підкреслю, що якраз ваша ідея створення через молодіжний, через дитячий спорт, не вихід дійсно купити 20 легіонерів чи 30 і витрачати десятки мільйонів на них. Важливо, краще ті десятки мільйонів віддати на оздоровлення наших дітей чи пенсіонерів або створення дійсно прикарпатського футболу. Ми вже долучились до допомоги, до суттєвій допомозі школі, яка називається «Школа футболу Івано-Франківська». І ви можете, скажімо, у головного тренера спитати, що ми дійсно долучились. Я вам хочу сказати, що дійсно та моя ідея, щоб створити прикарпатський футбол і стати, щоб він став професійний, дійсно на базі нашого футболу, а не на базі легіонерів. Тому що з легіонерів нічого не візьмеш. А коли ви кажете на рахунок те, що Буковель мав би бути доступний для місцевого населення, він уже доступний для місцевого, тому що всі жителі Яремчанщини катаються там діти по очереді, ну, скажімо, з якимось графіком безкоштовно. Тому це вже давно зроблено і впроваджено. Ви знаєте, якщо взяти Івано-Франківщину всю, це не місцевий житель. Якщо взяти західний регіон, також не місцевий житель. Але враховуючи, що Шевченко – це є кандидат в депутати, а завтра, якщо ви дасте мені довіру, стане депутатом Верховної Ради, безумовно, для Івано-Франківська, не для цілої області, для Івано-Франківська будуть суттєві преференції в гірськолижному спорті. Дякую. І буквально коротко, теза буквально. Цінова політика або пільгові ціни на Буковелю, те, що він запитував глядач. І ще раз сказав, що для Івана... Скільки кава на Буковелі, філіжанка кави на Буковелі? Від десь 7 до 17 гривень. І коли там розповідали, що вона коштує там скількись більше, то, перепрошую, ну люди не хотіли самі уважно вияснити, що там ще була доставка кави. І кава, як правило, ні еспресо, ні американо не доставляється в номера. Це була така, знаєте, відповідна послуга, яка ну, не може бути оцінена, тому що каву, коли ти несеш на мінусовій температурі, вона вже стає не кавою. Відповідно, просто в таких послугах треба відмовляти. І подеколи хочеш зробити краще, стає гірше. Якщо є телефонний дзвінок, будь ласка, говоріть. Затримуйте час. Я ще не все розпитав пана Олександра. Спасибі. Якщо ви хочете ще задати питання, намагайтеся швидше задати. Не включено, не включено. Тому що я зараз вже лінію буду відмикати. Алло, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Я по поводу до пана Шевченко. Я чую, що він підтримує взагалі спорт і взагалі це. Але як Я по поводу, як я взагалі знаю, що пан Шевченко висуванець від партії регіонів. Господи. Чи це правильно, чи ні? Спасибі. Дякую за запитання. Ну, коли людина каже «я знаю», то, відповідно, людина має бути в чомусь переконана. Якщо ви хочете, щоб я вам сказав, то я вам скажу. Я ніякого відношення не мав і не маю до партії регіонів. Якщо в обласній раді, я знаходжусь в фракції «Наша Україна». І я вам хочу сказати, я не об'єднаюсь за ніяких умов з двома фракціями, які зрадили українську мову. Мені здається, франківчанам не треба пояснювати, що це за партії. Дякую. Повертаємося все-таки до Франківська. Очевидно, ви не заперечуєте тієї істини, що на Франківській є туристичні ворота в Карпати.
А щоправда, у місті дуже коло розвивається готельне господарство. От скажіть, будь ласка, чи бачите ви щось таке на зразок, аби спорудити Івано-Франківську, щось на зразок Radisson Blu? Зараз це візитна картка Буковеля. Знаєте, це Буковель сам візитна картка. Radisson Blu – це той готель, який просто доповнив. Це супер-готель. Можливо, він доповнив просто, тому що якщо б не було Буковеля, Radisson Blu там не потрібен був. Я думаю, що Буковелю з його рівнем життя до Radisson Blu ще треба почекати, тому що він коштував 600 мільйонів гривень і було створено 250 робочих місць. Знаєте, я думаю, що нам більше потрібно такі більш доступні готелі, як хостели, там дві, півтора, можливо, три зірки, ті, які дійсно будуть потрібні для наших громадян України. Тому що все ж таки основний ринок – це українці. І 80% людей, які приїжджають до Буковелю, все-таки це українці. Якщо є такий один великий готель і такий дорогий готель, то і достатньо. Ми будемо концентруватись на більш дешевих і доступних готелях. Є ще один телефонний дзвінок. Він наразі вже буде останнім. Алло, говоріть. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Богу! Пане Олександр, священник Греко-католицької церкви, це Олег Червак. Дуже приємно, ти це Олег. Може і не пам'ятаєте, але мені тому 3 роки допомагали будувати храм Святих Варвари і Сави, це біля Чукарівки. Я пам'ятаю все. Скажіть, будь ласка, чи можна розраховувати на вашу допомогу в майбутньому? Бо ще маємо трошки роботи там біля храму. Ну і чи допомогу на інші храми, бо є в нас багато ще в місті недобудованих церков. Дякую дуже. Дякую. Взагалі-то зараз влада собі думає, чи дійсно так багато потрібно Івано-Франківську церков? Тут є інше питання. Знаєте, я думаю, я перепрошую, відповім отцю. Знаєте, хотів би зрозуміло дати відповідь. Останній час хочу змінити місто Івано-Франківськ, хочу отримати відповідальність і довіру громади, тому вже попередньо, на початку літа, і це, напевно, підтверджують громади, мною було інвестовано мільйони гривень в розбудову греко-католицької церкви. Допомагав також і православній церкві. Для мене це великої різниці немає. Для мене є значення віра. Безумовно, Чукалівка – це на сьогоднішній день не є той регіон, там, де, який називається місто Івано-Франківськ. Але, безумовно, допоможу. Чому? Тому що також там будує будинок. І також громада Чукалівки для мене є рідною. Тому звертайтесь, безумовно, допоможу. Дякую. Пане Олександре, як ви в цілому оцінюєте перебіг передвиборчої кампанії у 83-му виборчому округу, наскільки, очевидно, для всіх кандидатів, в тому числі і вас, буде важливою, буде ефективна і прозора робота всіх суб'єктів виборчого процесу, я маю на увазі окружком, дільничні виборчі комісії тощо? Знаєте, я коротко сформулюю. Ми зробимо все, щоб уникнути фальсифікацій. Як зі сторони влади, так і зі сторони опозиції. Тому що кожен хоче вирвати щось. Знаєте, відверто кажучи, чужого нам не треба, але свого ми не віддамо. Тому забезпечимо день голосування 100%. І я переконаний, що тільки в прозорому процесі, не зловживаючи службовим положенням, не зраджуючи інтереси громади, тому що є заповідь «не кради». Якщо хтось фальсифікує вибори, він краде волевиявлення громадян. Тому не треба цього робити, тому що це в результаті, а життя, як, знаєте, супермаркет, бери, що хочеш, а там за все спитають. Дякую. Наскільки для вас важливо є, аби виборча кампанія була толерантною? Поки що немає підстав говорити про те, що кандидати, швидше за все, найближчим часом підпишуть пакт про ненапад? Чи таких немає підстав? Ну, ви знаєте, в цілому проходить кампанія толерантно, крім того, що на початках там мої бікборди розписували. Знаєте, крім того, що мої опоненти деякі звинувачують мене у всьому, навіть у тому, що їхні ж прихильники, начебто, які сьогодні, я так бачу, у них такий розкол є, вони сьогодні виступають проти них, а чомусь звинувачують, можливо, і мене в тому числі, в якихось таких речах, які зв'язані з їхніми, напевно, проблемами.
Знаєте, я думаю, не треба звинувачувати когось. Треба подумати, що ти не зробив для того, щоб переконати громаду. Ви знаєте, як сказав Любомир Гузар, не виграє ніколи той, хто не ходить до громади. Не виграє той, хто користується виключно прапорами партії. Мені не потрібно прапори партії в підтримку, мені потрібна підтримка громади. І це основне і основний пріоритет. Сьогодні уподовж дня зателефонувала наглядачка і каже: пане Михайло, обов'язково запитайтеся, ну, люди там чують по радіо, йде повідомлення про те, що буде цей ефір, обов'язково запитайтеся, що в нього за родина. Ну, знаєш, що ви з Коломиї міста, так? Хто його дружина, хто його діти? Ви знаєте, в мене 6 дітей. У мене найстаршій дочці 18 років, наймолодшому сину буде рік 28 вересня. Знаєте, в мене чудова родина, але важко, скажімо, дивитись і жити в країні, там, де нема верховенства права, там, де ти можеш йти спокійно, з роботи, як люба людина йде, тобі можуть дати, перепрошую, бутилкою по голові, ти можеш не дойти. Знаєте, у нас трошечки підмінені поняття. У нас сьогодні настільки деградоване суспільство, тому що рівень життя дуже низький, що 3 людини щодня закінчують життя самогубством. Ми скоро деградуємо. Я не хотів би, щоб... Не дай Боже. Я не хотів би, щоб так сталося. Тому треба зробити все, щоб повернути наших 10 мільйонів українців. Треба зробити все, щоб наші люди не спивались із-за того, що у них іншого виходу нема. Нам треба просто дати можливість людині... 2 питання. У кожної є 100 проблем. Але 2 основних питання. Це робоче місце, то, яке їй подобається, так, як, наприклад, у вас. Ви любите свою роботу. І достойну заробітну плату. Більше людині нічого не потрібно. Вона, людина, вирішить всі решта проблеми свої сама. Спасибі, пане Олександре, що завітали до нашої телестудії. Нагадую, у прямому ефірі телерадіокомпанії «Вежа» були політичні діалоги за участю кандидата в народні депутати по Івано-Франківському 83-му виборчому округу Олександра Шевченка. Дякуємо за увагу. Дякую. До зустрічі в ефірі. Хай вам щастить.